На цьому стадіоні у Зеленодольську зазвичай людно, але після ранкового обстрілу тут ні душі. Видно хіба що вирви від ворожих снарядів. Стріляла сьогодні ствольна артилерія, скоріш за все це був танк. Були прямі влучання в міський стадіон, в трибуни та біля бігових доріжок. Постраждала й будівля спортивного комплексу. До війни тут займалося більше як 200 дітлахів. Їх навчали 5 видів спорту. Тепер зали порожні. Займатися в них небезпечно. В великому залі у нас стекло підтвердження, десь 6 окон на це. Ну, ми на лодочку, зараз там теж були обстріли, але ми лодки сюди привезли, підстрахувалися. Ворожі сили знаходяться в якихось 10 кілометрів від Зеленодольська. Камера, на жаль, не передасть того, що чуємо ми, але повірте, тут дуже гучно. Вибухи чути кожні 5-10 хвилин. І сьогодні страшно було, било, кажеться, по криші. І скло повилітало, і все не так, як треба. Розумієте, і голова тіліпається, руки тіліпаються, не знаєш, куди себе діти. На лаві біля під'їзду пані Маргарита сидить і постійно чує, як працює артилерія. Зізнається, йти додому боїться, бо одного разу вже пережила бомбардування у квартирі. З тих пір просто небо відчуває себе безпечніше. Довго бахкала, довго. Ну, я на полу лежала. У вас вікна також повибивали? Так, ту сторону повністю. Ви не постраждали? Ні, нічого. Я на полу лежала, то не постраждала, тільки вікна посипалися. А тепер боюся у квартирі бути. Боюся. Просто в мене такий страх. Не можу я у квартирі бути. Днем я тут сиджу, десь ходжу, а ночі я боюся. Обірвані електромережі, зруйновані дачні масиви. Все обстріляно, зараз ми зайдемо на дачні ділянки. От перша. Ми саме на саму першу зайдемо, далі йти не будемо, тому що ну, я не хочу ризикувати вам. Міський голова Зеленодольська попереджає, на зйомку в нас лічені хвилини дачний масив ворог постійно атакує. Таких обстрілів було 8 по території Зеленодольської громади. Це з чого? Ну, це «Іскандер». Приблизно метрів 5 глибина і діаметр, я не знаю, ну, метрів 15, мабуть. 20. Перед ворожими обстрілами тут навіть не встигають повідомити про повітряну тривогу, бо сили окупантів знаходяться надто близько. Та попри небезпеку, люди на свій страх і ризик приходять до своїх ділянок. Юрій кожні два дні перевіряє, чи не постраждала дача. У нас після взриву домик знаходиться за 30 метрів, а двір вибила і согнула замок. Тобто, вона зараз відкрита. Світа нету, щоб заварити. Ну, їздимо тільки. Розбомблені дачі Зеленодольська стали прихистком для тварин-переселенців, які втекли з окупованої території Херсонщини. Днями місцеві зняли на відео диких кабанів, яким тут хоча б трохи безпечніше. З Дніпропетровської області Олена Модолюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.